і Олена Кожуха з важними інформаціями в язику українським. Добрий день. Сьогодні хочу нагадати за додаток лікар.пл для полегшення надання медичної консультації, діагностування стану здоров'я пацієнта, а також полегшити спілкування між пацієнтом і лікарем, який не володіє українською мовою. Ви можете на сайті за посиланням lekar.mz.gov.pl зайти, зареєструватися, ввести свої, які ви маєте, що з вами, які там болить горло чи там кашель, і то лікар отримає на польській мові, підготується до консультації, ви прийдете, і вам буде дуже легко з ним розмовляти. То є дуже добрий додаток, бо всі люди, які приїжджають, може вони розуміють польську, але не можуть сказати це на польській мові. Тому прошу, зареєструйтеся там і майте цей додаток. Також вчора я розмовляла з поліціантом. Вчора пан Лєшик балакав вже по телефону, а вчора я сама особисто розмовляла за те, що українці не роблять в Польщі. За пиття алкогольних напоїв в місцях недозволених, за паління на дитячих майданчиках, де діти граються, а люди сидять на лавці і палять, то є заборонено, за вигул собак без поводку і те, що не прибирають за собаками. Це є дуже так негарно з української сторони. Будь ласка, ознайомтеся з правилами, хоча б такими найменшими. Я розумію, що ви зараз, у вас немає на це часу, бо ви оформляєте документи, шукаєте житло, все, але ви повинні це зробити. І почитайте закони, які є в Польщі. Я до вас дуже прошу і звертаюся, бо є дуже багато вже накладання штрафів за те, що люди цього не дотримуються. Я, як то кажуть, якщо ви не знаєте закони, то ви не можете бути від цього, не отримати за це штраф, як то кажуть, бо треба закони знати. То дуже вас прошу, зверніть на це увагу. Bardzo dziękuję. Olena mówiła przede wszystkim o tej aplikacji lekar.mz.gov.pl, gdzie można właśnie tę aplikację pobrać. To bardzo pomoże w załatwianiu różnych medycznych problemów. No i też przypominała po raz kolejny o prawach obowiązujących w Rzeczpospolitej, zwłaszcza jakich drobnych wykroczeniach, i przypomniała ukraińskim gościom, że nawet jeżeli tych praw nie ma na Ukrainie, to one są w Polsce, a nieznajomość prawa, jak wiemy, szkodzi. Bardzo serdecznie dziękuję. To tyle na dziś. Tak. Olena Kożucha, Jarek Adamek. Kłaniamy się pięknie. Do zobaczenia.